На дворі лютий, а в оранжереї ботанічного саду справжня весна. На радість відвідувачам і працівникам ботсаду тут рясно розцвіла азалія. Ця красуня, вона взагалі з гірських річок Індії. І дикі родичі її саме там, в гірських ущелинах, по берегам річок і зростали. І досить багато існує сортів, і щорічно їх список цих сортів поповнюється. Дуже плідно в цьому плані працюють науковці Голландії, Бельгії, Німеччини. Ну і наші науковці теж не відстають. Перші сорти азалії індійської в оранжереї Криворізького ботсаду зацвіли ще в грудні, розповідає Людмила Бойко. Зараз квітує 10-та частина колекції, представленої майже 9 десятками сортів азалії вітчизняної та зарубіжної селекції. Зазвичай вона трішки раніше нас бавить, але в цьому році всі сорти зацвітають десь, ну, з запізненням на 2-3, а то й 4 тижні. І тому, якщо ми в минулі роки в цей час мали вже масове цвітіння, то наразі зацвітають тільки лише окремі ранні сорти. Дуже багато у нас селекції наших колег, науковців із Національного ботанічного саду, який знаходиться у Києві. І це, до речі, досить гарні сорти, багато серед них гібридів. На сьогоднішній день вже рясно квітують у нас такі сорти, як полум'я, доберлуг, монблан, потім акварель. Ми чекаємо, в нас дуже гарні є вітчизняні селекції сорти, такі як київський вальс, зазвичай вона рано квітує, але, на жаль, на сьогодні ще ми її не можемо побачити. Там попелюшка, іграшка, такі багато. Бандурист досить гарний такий сорт, масово це він буде квітувати. Квітка має тонкий, делікатний аромат. Азалія дуже гарна, але примхлива, адже потребує особливого догляду. Вона полюбляє кислі ґрунти. Відповідно, коли її треба пересаджувати, треба знати, яку суміш для цього взяти. От. Окрім того, вона досить вибаглива до вологості повітря. І тому вона весь час потребує оприскування водою. Лише ми завжди застережуємо людей, щоб цього не робили, коли вона квітує, тому що втрачається декоративність самих квіточок від крапельок води. Втім, перевага цієї рослини – її стійкість до низьких температур. В межах 5-10 градусів, звичайно, плюсових, вона досить добре переносить, і тому вона нам так, в нас вона гарно йде, і ми успішно її можемо вирощувати. Оце одна з таких переваг, яка дозволяє нам розширювати щорічну колекцію і з нею працювати. Квітка вабить зір кольорами – від сніжно-білого до ніжної насичено-рожевих та фіолетових відтінків. Різноманітна азалія і за формою квітки. Від простих, де пелюсточки розміщені в один ряд, до таких насичених пелюстками, такі махрові сорти. Окрім того, навіть відрізняється за способом розташування цих тичинкових ниточок в самій квітці. Є навіть сорти з махровим краєм цієї пелюсточки, рюшечки такі гарні. Розмір квітки від дрібної, від десь 1,5 сантиметра в діаметрі до 10 сантиметрів в діаметрі, ну, настільки різні за розміром ці квіточки. І, відповідно, рясність цвітіння теж різна. Одна рослина, в залежності від кількості квіточок, може квітувати до 3 місяців, одна рослинка. Тому що квітка відкривається поступово, розкривається на кущу, от, і вона так тривалий час квітує. Терміни цвітіння залежать від багатьох факторів, навіть від температури повітря. Якщо дуже сонячні дні, і у нас же скляна поверхня, дуже нагрівається повітря, багато сонця, вони швидше відцвітають. Коли прохолодна погода і пасмурна, вони квітують набагато довше, і тому весь період цвітіння здається, ну, набагато триваліше. Цього року фахівці сподіваються на цвітіння квітки аж до травня. Та саме у ці зимові дні азалія – головна солістка у ботсаду.
В квітні, в травні вже у нас дуже багато всякого в саду, на території саду. Хотілося б більше, щоб люди саме взимку, коли ніде більше нічого немає, щоб побачили. Таке ж раннє цвітіння, як і в азалії, і ще в кількох підопічних місцевих ботаніків. Радує око камелія. Там теж деякі сорти є вже, але вона ніколи так рясно не квітує, як азалія. Ну, зато квітка така, вона ж така, знаєте, як впаде квітка така, махрова особливо, її покладеш так на блюдечко з водичкою, вона місяць тобі буде ще лежати, і така вона як воскова. У нас непогана група сукулентів можна побачити, можна познімати, ще в нас папороті є. До речі, в нас дуже гарна квітка, стреліця королівська, це райська пташка її називають, що вона квітує так, ну така диковинка. Гірочка альпійська, як ми її називаємо, там сукуленти, там в основному кактуси, агави. Насолодитись яскравими фарбами весни ще до її приходу поспішають до оранжереї відвідувачі. Для Наталії з донькою такі походи особливі, бо нагадують про дім. Приїхали з Донецької області два роки назад, і от коли тут зняли квартиру, узнали, що тут рядом є ботанічний сад. Очень були раді цьому, тому що ми дуже любимо природу. У нас в лімані там ліса вокруг, і ми полюбляли там гуляти. Ну, а тепер приходимо сюди. І тут, ну, це дуже класно, взагалі, такі відчуття, тому що ти приходиш, ну, тут реально така атмосфера. Ну, ті, хто люблять рослини, ті понімають, що як воно приятно походить, потрогать, понюхать. Там було дуже багато цвітів, мабуть, далі, навіть більше, ніж тут. І на тюльпани приходили, ми сюди дивились. Азалі, ну мені подобаються білі, це більше всього. А взагалі я, звісно, сюди ходив за сукулентами, дивитися на сукуленти більше, на кактуси. Гарні. Там гарні пальми дуже, ну тут, ну взагалі, я ж говорю, тут все красиво. Якщо ви любите природу, то тут це іменно для цих людей, які полюбляють природу. Від учора Криворізький ботанічний працює без вихідних. З 10 і до 15 сад відкритий у суботу та неділю. З 8 і до 15 побачити природну красу відвідувачі можуть у будні. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Постфактум.